Фермерське господарство у селі Пеньківка триває збір урожаю малини. Катерина Шалашна каже, ранню вже зібрали, зараз йде вибірка середньостиглої малини. Ягода вродила рясно, її багато. Вибирає, котра краща, решту викидає. Повинна бути гарного кольору, не бордова, не перестиша, без всяких лишніх п'ятин. Ця ще нічого така ще може підходити, якщо вона вже така побита, вона вже викидається з п'ятнами всякими. Бачите? Вона не гарна, вона не підходить. За день дівчина вибирає до 90 кілограмів. Працювати не важко, малина посаджена рядками і має великі міжряддя. Якщо малина велика, то вона швидко рветься. Якщо дрібненька, то, звичайно, її важче набагато рвати. Якщо вона низька, її важко рвати. Якщо вона от висока на нашому рівні, набагато легше виривається. Перебрапуємо, щоб чиста була. Маю таку сльдому яку-небудь. Вона чистенька буде. Малиною тут засаджено 5 гектарів. Саджанці двох сортів, розповідає голова фермерського господарства Роман Зелінський. Сьогодні у полі працюють 50 людей. За день у середньому збирають 2 тони малини. Це хороша врожайність. Тут сорт Прималба є в нас тут і Ендросадіра. Це з-за кордону привезені сорта малини, ремонтантні, самі вже зараз рентабельні сорта, які крупна ягода, більш стійкі до хвороб, дощі. Випадали вчасно, там все, ну була жара, там трохи стрес був для велика аномальна жара тоді була, але нічого, дощі пройшли, все виправилося, все, ну врожай хороший, закладка ну, досить непогана. Частину врожаю морозить і реалізує за кордон, частину здає гуртом в Україні. Цього року ціна на неї краща, ніж минулого, каже фермер. В районі 70-75 гривень там ціни були, починалися там. А зараз ціна впала там 55-60 гривень. В тому році, що ціна була там знижувалася мінімально 20 гривень, там була 40 гривень. Цьогоріч через ранню весну малина вродила на кілька тижнів раніше. Врожай збиратимуть до вересня. Опісля саджанці готуватимуть до зими. Юлія Вознюк, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.